рухаємося далі. Будемо спілкуватися. Команда підказує із мером Харкова. Правильно, давайте трошечки підкажу, в чому справа. Ми всі розуміємо, що там зараз. Що там тривають обстріли, знаємо, що буквально буквально кілька хвилин тому знову прилетіла ракета. Хочеться з'ясувати, куди вона влучила. Взагалі, за сьогоднішній день, від початку доби, яка ситуація, чи багато є там постраждалих, тому що окупанти дійсно продовжують обстрілювати місто. І ось цього разу ворог вже влучив крилатою ракетою у будівлю Харківської міської ради. Про це на своїй фейсбук-сторінці написав заступник голови Харківської ОДА Роман Семенуха. Окрім цього, артобстрілу зазнала і Харківська телевежа. Як пишуть у телеграм-каналах, її окупанти, ймовірно, намагалися знищити забороненою вакуумною бомбою. Так. Дивіться, у нас на зв'язку є мер міста Ігор Терехов, зараз мер Харкова. Давайте ми просто зараз його долучимо до ефіру. Пан, яка ситуація і чим можна допомогти місту? Пане Ігорю, будь ласка. Ну, ситуація складна, тому що все время йдуть обстріли, йдуть бомбардировки города Харкова, центральної частини города Харкова, районів города Харкова. Жилых домов, страдает мирное население. И практически бомбардировки не прекращаются. Сегодня разбили здание мэрии. Как мне говорят, это был самолетный обстрел. Поэтому рядом близлежащие здания. Поэтому могу вам сказать, что, конечно, ситуация сложная. Я попросил, чтобы все люди находились сейчас в бомбоубежищах, в зданиях метрополитена, для того, чтобы они как можно меньше выходили на улицу. Мы организовали пункты раздачи еды, где-то варим горячую еду, где-то завозим хлеб, изделия различные, ну, в общем, все сегодня, что можем. Кроме того, у нас работают хлебзаводы, мы обеспечиваем их мукой. Откликнулись очень много волонтеров, людей, которые вместе с нами сейчас раздают еду, завозят медикаменты для того, чтобы люди имели возможность получать питание и медикаменты в случае, если им это необходимо. Отдельная благодарность моя и низкий поклон скажу нашим коммунальным службам, которые сегодня... На жаль, перервалася у нас розмова із Ігорем Тереховим. І все-таки спробуємо перенабрати, хоча розуміємо, що ситуація дуже складна, і в людини чимало роботи просто зараз. Потрібно бути дуже пильним і уважним для того, аби кидати сили у ті райони міста, де зараз найскладніше. Ось така ситуація, це стосується Харкова. Так, якщо